Заповнили заявку, дали згоду, підтвердили задовільний стан здоров'я, обрали вакцину і за хвилину пацієнт щеплений. В атріумі Закарпатської ОДА з 1 вересня запрацював пункт вакцинації. Його перенесли з Падіюну, бо там стартували заняття гуртків з початку нового навчального року. Пішла прямо в Падіюну, відтися вернулася сюди, бо сказали, що там не вакцинують, прийшла сюди, сказали, що дородна 4, і прийшла сюди вакцинуватися. Все нормально, дівчатка все добре зробили. Яку обрали вакцину? Pfizer. Вакцинувалася, обрала CoronaVac. Чому саме цю? Мені лікар порекомендував, бо я собі вибрала таку прививку. Все зручно, все удобно, комфортно. Дуже добре. Що я можу сказати? Не треба боятися, не треба робити з того проблему, іти вакцинуватися, поки немає ще других вірусів. І, коротше, всім все зручно, кому де зручно, хай йдуть і прививаються. Я вже сама привилася, другу ще ревакцинацію чекаю. Слава Богу, все було без проблем, абсолютно не було ніяких побічних дій, нічогісінько. Лікарка та дві медсестри щодня інша бригада забезпечує процес вакцинації. Наразі це медики з Ужгородської районної лікарні. Кажуть, усім необхідним забезпечені. Умови тут створені хороші. За день від 50 до 120 людей щеплюють. В наявності є всі вакцини. Люди можуть звертатися, вакцинуватися як перший, так і другий раз. Pfizer, Moderna, CoronaVac і AstraZeneca. Обирає сам пацієнт. В основному зараз приходять сюди люди на ревакцинацію. Тобто вони вже перший раз провакциновані, знають, якою вакциною, вони приходять вакцинуватися повторно. Сьогодні вдалося привити близько 50 доз Pfizer, 15 доз Moderna, 5 CoronaVac. З 1 вересня в Ужгороді запрацював ще один стаціонарний пункт щеплення в Ужгородській міській раді. Для цього виділили і обладнали окреме приміщення на першому поверсі біля ЦНАПу. Містяни можуть вакцинуватися тут з понеділка по п'ятницю з 10 до 14 години. Наразі обслуговує охочих щепитися бригада Ужгородського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. В наявності в нас є всі вакцини – AstraZeneca, CoronaVac, Pfizer і Moderna. Щепимо всіх бажаючих, хто приходить. Будь ласка, приходьте, щепіться. Вакцини в нас хороші, зберігаються в спеціальному контейнері з холодовими елементами. Розводимо при вас, ін'єкції робимо. Дуже ніжно, практично не відчуєте. Сертифікат вакцинації отримується після другої дози вакцини в свого сімейного лікаря. Для цього потрібен закордонний паспорт, тому що сертифікати міжнародного зразку через 2 тижні після другої дози. Він набуває юридичної чинності. Ще один пункт щеплення відкриє свої двері в Ужгороді наступними вихідними. В приміщенні епіцентра на вулиці Баб'яка, 48. Не тільки в обласному центрі, а й загалом у Закарпатті повним ходом іде вакцинальна кампанія. 217 пунктів щеплення, які розкидані або розташовуються по всіх або по багатьох лікувальних закладах, амбулаторіях, лікарнях. Це є 50 мобільних бригад, за яких можна отримати щеплення, або організовані колективи, або маломобільні групи населення. І це є на сьогодні 14 постійно діючих центрів масової вакцинації. Медики наголошують на необхідності створення колективного імунітету від COVID-19. Єдиний шлях для цього – вакцинація. І час для щеплення зараз найбільш сприятливий. Варто скористатися із багатьох речей. Перше, ми починаємо хворіти частіше, коли приходить осінньо-зимній період. Це ми менше починаємо гуляти, ми більше сконцентровуємося в закритих приміщеннях, ми більше з кількістю людей знаходимося в приміщеннях, ми не провітрюємо, ми не дотримуємося. Це всі фактори, які призводять до розповсюдження будь-якої інфекції. Після літа, як би хто не говорив, чи відпочивали, чи не відпочивали, чи за кордоном, чи не на морі, в будь-якому випадку організм відпочив, набрався сил, вітаміну Д, сонячних лучів, від овочів, фруктів. Тому все ж таки поновив це еволюційно, вже природньо, що після літа організм поновлює свої сили і готується до зимнього періоду. Тому, власне, тепер... І тут варто нагадати, що епідемія – це хвороба і смерті, це навантаження на медичну систему, це спад економіки і добробуту родини через закриті підприємства. Це обмеження пересування у населених пунктах, між регіонами і за кордоном. Це дистанційне навчання в освітніх закладах і, врешті, негативне психологічне навантаження на людей. Наступна хвиля ковіду прогнозується цієї осені, але як Закарпатці її зустрінуть, залежить від свідомого ставлення кожного.